Можеш попробувати, знаєте як? Ошко він буде метати дарци та заіграти на його гармонії. Іди меч, то-то. Перепудився, діда. Або іначе ще ніч не порозумів. Щося стало. О, може в нього буде... Може в нього буде вкрасти столиць? Тепер. А? Ну. Та я якраз хочу. Хоба! На, забирай свій столиць. Добре. Break the dartboard. Або як мені то поламати?